9 червня в селі Збаржівка Погребищенського району сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої 700 літрів хімікатів потрапили до ставку, що сполучається з річкою Рось. Зі слів поліції, автобусом перевозили хімікати, які до цього викрали на аграрних підприємствах Вінниччини. За попередньою версією, тікаючи, зловмисники врізались в дерево, через що автобус спалахнув та впав у ставок. Втікачів затримати не вдалося. З метою недопущення екологічної катастрофи на добу було припинено водопостачання в Білій Церкві та Умані. В свою чергу, Київська обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла рішення від 10.06.19 призупинити вилов водних біоресурсів в Богуславському, Білоцерківському, Володарському та Рокитнянському районах і річці Рось. Вилов водних біоресурсів призупиняється до 21 червня включно.